Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Сьогодні ми поговоримо не про смартфони і навіть не про планшети. Сьогодні хочу вам розповісти про круті акумулятори від виробника Panasonic типу АА, які, я вам скажу, реально круті і можуть вас порадувати як не тільки об'ємом, своїм ємністю своєю на 1900 мАч, але і тим, що вони з коробки йдуть вже заряджені на 100% і заряджені вони від сонячної енергії. Ну що ж, кому цікаво, поїхали більш детальніше. Акумулятор Panasonic AnyLoop Tones Botanic поставляється в звичайній картоновій коробці. По 8 акумуляторів. Кожен з них має ємність 1900 мАч. Це нові акумулятори, які можна використовувати так само легко, як і традиційні батареї, а потім знову зарядити. AnyLoop – це нові акумулятори, які можуть змінити ваш стиль життя. AnyLoop – це екологічно чисті акумуляторні батареї нового покоління, популярний в більше ніж в 60 країнах по всьому світу. Зміни майбутнє нашого навколишнього середовища, змінюючи свої батарейки. Такий ось девіз в компанії Panasonic на рахунок батарей. Незважаючи на те, що початкова вартість батареїк висока, інвестиції в технології AnyLoop повертаються лише після кількох циклів зарядки. А прибуток у довгостроковій перспективі є дуже великим. Акумулятори AnyLoop можна заряджати до 2100 разів. Готовність до використання – низький коефіцієнт автоматичного розряду. Акумулятори AnyLoop продаються попередньо заряджені від сонячної енергії за технологією Green Power Certificated System. Готові до використання відразу після покупки. Немає потреби заряджати їх перед використанням, у той час як інші акумулятори вимагають зарядки перед використанням, втрачаючи свій заряд з плином часу. Технологія AnyLoop Panasonic робить акумулятори, які можуть тримати 70% свого заряду навіть через 10 років. На мою думку, це дуже крутий результат. Підраховано, що в минулому році замінили понад 40 мільярдів звичайних батареїк. Акумулятори AnyLoop – це синонім поновлюваних джерел енергії. Використання акумуляторів AnyLoop буде сприяти скороченню кількості відходів і допоможе захистити навколишнє середовище. Однією з основних особливостей технології AnyLoop є більш високий рівень напруги. Багато пристроїв вимагають або вказують на низький рівень заряду батареї, якщо напруга падає нижче 1,1 вольт. Традиційно нікель-метал-гідридні акумулятори втрачають напругу поступово і досягають її критичного рівня дуже швидко. А акумулятор AnyLoop буде підтримувати напругу на рівні вище 1,1 вольта на довгий час. А цю позначку він перетне тільки тоді, коли вже буде практично повністю розрядженим. Акумулятори забезпечують відмінну продуктивність навіть при температурі від нуля. Їх можна використовувати навіть до мінус 20 градусів за Цельсієм. Час роботи буде коротше, ніж при кімнатній температурі. Ну що ж, друзі, ось такий у нас короткий огляд вийшов даних акумуляторів. Надіюсь, що ви поставите під цим відео лайк, підпишетесь на канал. Хотів вам ось таке розповісти про такі цікаві акумулятори від провідного виробника Panasonic. Ну що ж, все ви далі знаєте, потрібно підписатися на канал, ще раз повторюю, поставити лайк під відео, ну і звичайно, Instagram і Telegram канал, як завжди, в описі до цього відео. Переходимо туди, також підписуємося. Ну і звичайно, пишіть свої думки на рахунок цих акумуляторів, вони, до речі, доволі недорогі, також посилання на них залишу під відео, подивіться, реально адекватна ціна. Ну а на сьогодні це все.